Это дань моему любимому Харькову. Брат, не бісом і не апостолом, рвусь паперовим лакмусом, до тебе, мій друже, за розумом, до тебе, мій брате, за статусом, кличе епохи повітря, мов православним постом, шкуринкою чорного хліба, натертої часником. До тебе, в Харків, до тебе, лину, він дуже змінився, я чув, я сіль з тих часів заникав, коли Крим ще нашим був. До тебе лечу із Тібету, всім перешкодам супроти, коли будинки мінтів і поетів колись тут були напроти, де ми сірники зачіркували об парапет сумської там кльошом своїм амбіційно. Вірші скресав Маяковський, ноктюрний він грав на флейті, із водостічних труб його послушайте, наті. Лилось, розмиваючи ґрунт, яке де привіз із Китаю. Кажуть, що знов вони в моді, колись ти носив їх, я знаю, по харківській непогоді. Впізнай мене, брати, на розі. Брешуть, що я дуже виріс, я в черзі стою ще досі за джинсами з Індії. Мілтонс! Впізнай нас з тобою, братику, де в трінку ми шпилили в Джокер. Не хлюй поети романтики з харківських підворотин, де ми обжирались, мов свині, ванільним донбаським зефіром, де дід нам намилював шиї, мов чоботи, гуталіном, де ми 3 копійки за нитку кримсоду вудили в жмені, коли піонерські кроватки ховались в наших кишенях. Відчуй нас з тобою, братику, на Павлівці. Вже не існує, де пиво текло з автоматів, де так сперечалися люди, де ми ставали дорослими, де з пивом ковток свободи ми всі дисиденти за розумом. В душі ми всі патріоти, де димом міцним цигарковим, портвейном червоним озброєна ніч творчо крутилась над Харковим вініловим диском Пінфлойда, де ми сам видав впізнавали, була то не білка, а диво, на швабрі над нами літала булгаківська Маргарита, де КДБшника погляди кайдани на наші протести, захарканий в цвинтар історії, царство йому небесне, ми зможемо лягти під танки піжонами холодногірськими. Я Гамлетом був із Харкова з акцентом своїм українським. Хмари пливуть на світанку, на захід, мов наші роки, запулені з рогатки скобою в скулу Європи. Домініканську сигару ти щедро окроплюєш ромом. Почуй, як колись на світанку будили, а ось Юнона. Ми вміли з тобою, мій брате, завжди один одного чути. Я ромом твоєї сигари не дам про себе забути, в своїх почуттях непідсудний. Свідчу одну лиш правду, ти рідний, хоча і двоюрідний. Бо Харків наш спільний батько. Це подарунок місту, саме Харкову.